Одеса – неофіційна столиця вітчизняного кінематографу. Саме тому Південна Пальміра стала майданчиком для демонстрації та обговорення студентських кіноробіт на фестивалі «Перший крок». Проте цьогоріч організатори вирішили внести невелике ноу-хау. Студентам запропонували створити власні телеканали. Аби оцінити та дати настанови дебютантам у світі телебачення, приїхали професіонали з усієї України. Вони впевнені, найголовніше – це зробити перший крок. Підтримати молоді таланти – це те, що треба. Розумієте? Тому що ми тільки підемо у велике безсмертя, але хто прийде? І ви підете, а хто замість вас прийде? Тому краще показати цю професію і пояснити молодої людині. Може, вона не хоче цієї професії, може, вона поспілкується, а може, навпаки, захоче щось зробити. Взяли участь у масштабному проєкті також і студенти факультету мистецтва та дизайну Міжнародного гуманітарного університету. Декан факультету розповідає, що молоді люди готувалися дуже старанно. Головна їхня мета – це почути об'єктивну критику та зробити роботу над помилками. Я горжусь своїми студентами, я горжусь самим мероприятием, которое позволило выйти на такой уровень, потому что третий фестиваль студенческого кино – это ответственно, это почетно. Поэтому те гости, которые приехали, которые будут оценивать наш проект и нашу работу, еще раз повторюсь, те советы, которые они дадут, мы их очень ждем, и они для нас очень ценны. Молоді медійники розповідають, що для них студентський фестиваль – це перший крок до пізнання своєї професії. Хтось спробував свої сили в ролі оператора, хтось занурився у роботу журналіста, а деякі стали справжніми редакторами. Студенти зізнаються, після створення власного телевізійного проєкту вони зрозуміли, наскільки важливо злагоджено працювати в команді. Не всегда у тебя есть возможность так контактировать с телевидением, понимать его изнанку и также понимать изнанку сотрудничества с людьми, которые операторы, которым надо объяснить, если что, какой ракурс надо взять, как объяснить сюжет людям, которые пишут сюжеты, как написать его достаточно хорошо, чтобы людям было интересно. Это необычно и помогает даже систематизировать работу в голове. Ты начинаешь думать, так, сначала надо это сделать, потом третье, потом четвертое.